Рекордно за час повномасштабної війни групу ухилянтів зловили на Закарпатті. 38 чоловіків у двох автобусах намагалися потрапити до Угорщини. Їх затримали прикордонники поблизу держкордону. В групі представники 11 областей України. За виїзд з країни кожен з ухилянтів заплатив хто 4,5 тисячі доларів, а хто і 8. Усім тепер загрожує штраф, а перевізниками займається поліція. З'ясовують, як працювала незаконна схема переправи.